Вона забувала про роботу, заледве приступаючи поріг свого помешкання. Постійне удосконалення будинку у Зубрі було для неї таким же захоплюючим процесом, як для Ірини створення нової колекції одягу, як для Луїзи випуски її телепрограм, як для Галки герої її інтерв'ю, газети, журнал. Результат творчих старань Магди призначався лише для своїх. Навіть бажання такого не виникало винести це на загал. Всьому, що не стосувалося її дому, Магда була не творцем, а цінителькою. Рівних їй у справі оцінювання не було. Вона підсвідомо відчувала, у чому сила побаченого, почутого, прочитаного. Та скільки Галя пропонувала: напиши свої враження від книги, фільму, аудіоальбому, колекції, телепрограми. Ти ж так цікаво говориш. Магда лише сміялася. Її влаштовувало бути доброзичливим критиком і порадником у розмовах з подругами. Вона справляла враження жінки, яку все влаштовує в житті. Однак насправді у її душі встановилась гармонія лише тепер, після народження Соньки. Донька спала у візочку під яблунею, сповита у дитячий коцик і накрита зверху ще й тонким вовняним пледом. День був чудовий, які нерідко трапляються у Львові у жовтні. Сонячний, у соковитих тонах стиглої осені, з павутинням у прозорому повітрі. Ще день-два і почнуться дощі. Сонька спатиме вдень уже не у саду, а на критій веранді, під шурхіт дощових крапель по виноградній лозі. Сьогодні у Зубрівці день відчинених дверей. Середа. Фіалки щосереди. Днів зустрічі з дівчатами ніхто не відміняв. В обід приїхала Гурська, сусідка по старій квартирі. Напросилася на зустріч, не терпілося, мабуть, подивитися на Соньку. Зробила Магді двозначний комплімент. «Добре виглядаєш, погладшала». Розповіла, як святкували день народження чоловіка, з кількома милими сімейними подробицями та дрібними наївними вихваляннями свого господаря, якого вона ласкаво називала «мій». Минулого разу, коли Магда бачилася з Гурською, та запевняла, що подає заяву на розлучення із цією сволотою. Що сталося в перехідний період, від цієї сволоти до мого не обговорювалося. Коливання від ненависті до любові у стосунках з чоловіком відбувалися у колишньої сусідки в режимі маятника. Магда знала, що незабаром Гурська знову вибухне праведним гнівом з приводу основної своєї життєвої турботи і теми для розмов – поведінка чоловіка. А згодом, коли на сімейному небосхилі відшумлять громовиці і проллється злива слів, обвинувачень і образ, знову з-за хмар визирне сонечко. І розлючена дружина перетвориться на урівноважену половинку, яка раз у раз, іноді абсолютно не до теми, згадуватиме у розмовах про те, як вдало пожартував чоловік вранці, або який ремонт він ось-ось розпочне у туалеті. Ідучи, Гурська ледь не зіштовхнулася в дверях з Луїзою. «Як шкода, що я не можу з вами залишитися!» Щиро зітхнула вона, не сумніваючись у тому, що ця перспектива є бажаною не лише для неї. «Давно вже не бачила Галку, Ірину. Ще хтось буде? Потеревенили б. До речі, Луїзо, бачила програму про горб. Як дітям виправляють всі ці викривлення хребта, сколіози?» Ось зараз згадаю, на якому каналі. Магда внутрішньо зіщулилася від дубової делікатності Гурської. Вираз обличчя Луїзи не змінився. Він міг означати що завгодно, навіть стримане зацікавлення. «Це, мабуть, на першому», – сказала вона, уважно вислухавши тираду Гурської. «У них хороша програма про здоров'я».аби глянути, чи спить Сонька. Викладеною пласким річковим каменем стежкою
Назустріч їй йшла Луїза, яка світилася тихою посмішкою. Побачила Магду і приклала указівний палець до губ. Завернула подругу. «Все добре, спить». Пішли на веранду накривати стіл до чаю. З веранди добре було видно не лише візочок, але й краєчок розпашилої сонячної щічки. «Ти її не занадто кутиш?» «Нормально». «Що це ти маєш? Невже Наполеон? Твій?» «Мій. Позавчора спекла, поки Сонька спала. Ігоркові хлопці з роботи приходили, а вони завжди замовляють: ми все принесемо, ти лиш свій Наполеон зроби». Серед чоловіків я давно вже зауважила ласунів не менше, ніж серед жінок. Я й для нас кусень врятувала. Але не знаю, чи варто пригощати. Вранці випила кави із шматочком, і щось мене нудить. Заварний крем підступний, 2-3 дні, і можна отруїтися. Я вже колись таку халепу мала. А де він був? Хіба не в холодильнику? Та в холодильнику. Не мав би зіпсуватися. Дай скуштую. Луїза відрізала тоненький шматочок листкового пляцка, поклала до рота і примружилася від задоволення. Смакота, що ти вигадуєш на стіл? Поглянь, що я принесла. Справжню грузинську чучхелу. Ти коли востаннє її їла? Подивися, які горішки міцненькі, який кожушок смачний. Знаєш, як її роблять? Я колись у Тбілісі бачила. Фундук збирають на нитку, як на мисто, потім занурюють у гарячий сироп з винограду і іще чогось там смачного. Заїхала на базар, побачила, і аж смак її у роті відчула. «Справжня?» – запитую продавця. «А біжаєш, слюший?» – відповідає. «Грузин?» «Наш!» – пожартував. «А чучхела справжня?» Накривали на стіл, витягуючи з шухляд найкращий посуд та найгарніші серветки. У Зубрівці речі не чекали особливого випадку і кращих часів. Спілкувалися з людьми, як не щодня, то хоча б щотижня. Магда розповідала Луїзі про Соньку, про те, який у неї характер упертий, яка вона розумна, як все розуміє. Це не тільки я та Ігор так думаємо. Ольга Степанівна, медсестра, що мені допомагає доглядати Соньку, теж дивується. «Магдо, ти якось по-іншому пахнеш», – раптом перервала монолог Луїза. Магда розгубилася. «Чого ти мене лякаєш? Може, дезодорант підвів?» Луїза аж розсміялася. Магда, незважаючи на роботу в садку, завжди мала свіжий манікюр, охайний педикюр, щодня мила голову, і парфуми в неї були першокласні. Затята акуратистка, а зараз і поготів. «Та ні, хороший такий запах, новий. Ну, може, від Соньки щось передалося?» «Ні, саме ти останнім часом пахнеш трохи по-іншому, ніж завжди. Щось таке, знаєш, ніби тісто, накрите рушником, підходить. Чи видоєне молоко пронесли поруч у відрі». Зовсім збила Магду з пантелику. Ірина з Галкою приїхали разом. Попередили, що на годинку не більше, а більше у Магди і не вийшло б. Сонька прокинеться, треба кашку запарити, нагодувати. Кашки для немовлят тепер не варять. Заливають порошок окропом, розмішують і готово. Сходили у чотирьох до яблуні, мало не навшпиньках. Постояли над візочком. Сонька увісні корчила гримаски. Піднімала здивовано біляві бровинята, хмурилася, усміхалася одним кутиком рота. Спостерігачі, стримуючи сміх, обмінялися враженнями за допомогою жестів та міміки. Повернулись на веранду розчулені. За чаєм Ірина повідомила, що закохалася. Ні, правда, дівчата, у нього такі гарні руки і жести, і погляд, такий самодостатній, що не кажіть, дівчата, а в будь-якому середовищі можна зустріти чоловіка своєї мрії.
поки він не заговорить», – уточнила Луїза. Галя більше мовчала. У журналі важко йшла розкрутка своєї системи розповсюдження. Рекламна служба ніяк не могла вийти на заплановані показники, не вдавалося наразі відчутно підняти людям зарплатню, отож не хотілося займати дівчат своїми проблемами. Луїза розповіла, що отримала по імейлу лист від Галі з Києва, своєї однокласниці. Вони час від часу обмінювалися враженнями про фільми, книжки, зустрічі з людьми, описували одна одній сукні Ніно Катамадзе на концертах у Києві та Львові. А повернувшись з подорожі, порівнювали, як по-різному сідає сонце у Балтійське море у Юрмалі та в Карпатах. Луїза розповіла однокласниці про яблуко, яке вони купили на секонд-хенді. А Галя відповіла, що свого часу майстер Пінзель, скульптор, загадка 18 століття, вирізав з дерева яблуко-сюрприз, яке загубилося в століттях. Чи не його знайшли серед вживаного мотлуху у Львові? «Та яке там 18 століття?» – відмахнулася Ірина. «Цьому яблуку мало б бути тоді років 250, а наше у найсміливішому варіанті десь з 30-х років 20-го століття, а швидше з 50-х, хоча й справді тонка робота». А Галя загорілася. «Завтра ж подивлюся в інтернеті, що там є про яблуко Пінзеля», – з ентузіазмом озвалася вона. «Маю вдома альбом Пінзеля, але нічого подібного, наскільки пам'ятаю, там немає. Але це ні про що не говорить». «Галко, який Пінзель?» – Ірина іронічно дивилась на подругу. «Однаково запитаю у Возницького. Ніхто, крім директора картинної галереї, краще не знає, міг Пінзель щось подібне втнути чи ні. Борис Григорович стільки скульптур Пінзеля свого часу врятував для галереї, він руку майстра пізнає, або принаймні скаже, хто це міг зробити». Магда встала, підійшла до краю веранди, подивилась на Соньку. Повернулась за стіл, але щойно присіла, як дитя заплакало. Всі підхопилися, штовхаючись, побігли, обережно дістали дитину з візочка, промовляючи до неї всілякі ніжності. Приготування їжі для Соньки виглядало як священне дійство. Під керівництвом Магди відміряли 100 грамів спеціальної води для немовлят. З пластикової літрової пляшечки з червонощоким грубасиком на етикетці. Про таку воду дівчата й не чули. Коли вода закипіла, розвели порошок з пачки і залишили кашку вистигати. Тим часом Магда поміняла донечці памперс, обтерла маленьку рожеву і зморщену дубцю вологою серветкою, припудрила білою присипкою. «Перед їжею гімнастика», – оголосила вона. Обережно розтерла крихітні ніжки й ручки, спритно перевернула дитину на животик. Сонька тримала голівку, невпевнено похитуючи нею, і була схожа на кульбабку на вітрі. «Моє ти жебенятко», – розчулено мовила Магда. «Ану, повзи!» Підставила під лялькові ступні свою долоню. Маленька сперлася, зігнувши ніжки, справді по-жаб'ячому відштовхнулася від руки, пірнула вперед і дзьобнула носом махровий рушник. «Добре», – підтримала її Магда. Поправила ручки лозинки, підсунула під рожеві п'яточки долоню, і знову Сонька, крехчучи, як стара бабця, зробила смішний і різкий рух. Розпрямила ніжки, пукнула і утнулася чолом у м'який рушник. На згині руки приставила до крихітного ротика пипку, пипка-соска, на пляшечці з кашею. Нетерплячій голодній Сонці не відразу вдалося упіймати гумову насадку. Вона смішно потрусила головою з боку в бік, всі дружньо засміялися і жадібно присмокталася.
запрацювала як маленький насос, аж ніс вкрився бісером поту. Подруги не зводили очей із заворожуючого священного дійства. Забули, що квапилися, всі справи були зараз несуттєвими порівняно з тим, чим була зайнята Магда. Наступної середи зустріч не відбулася. Галя була у відрядженні у Києві, а Луїза на зйомках у замку у Підгірцях. Ще через тиждень Ірина мусила саме в середу їхати на Волинь, щоб вибирати на фабриці тканини під замовлення. Коли ж нарешті, за кілька днів до початку зими, всі зібралися в Зубрівці, Магда повідомила, що вона вагітна. Термін – 3 місяці. Виходило, що Магда завагітніла відразу після народження Соньки. Галя Єрофеєв. Колекціонер Джона Фаулза її приголомшив. Серед книжок, прочитаних останнім часом, цей роман був найсильнішим. Галя багато читала і у розкид по кілька книжок одночасно. Жодного дня без книжки, іронізував чоловік, заходячи в спальню, де вона перед сном уже у піжамі гортала, лежачи в ліжку, сторінку за сторінкою. На тумбочці у прозорому пластиковому ящику чекали своєї черги стоси нових і старих книжок. Про Маринину, Донцову, Устінову думала самовпевнено. Мені б вільний час, і я б так змогла, якби постаралася. Вони талановиті, але і я не ремісник. Після ж Фауза, як після Джойса чи Воннегута, робила висновок для внутрішнього користування. А так не зможу. Прихована від усіх гра. Можу, не можу. Але ж вона і на рівні Донцової не пробувала. Може, то лише збоку здається, що це посильна справа. А чи вийде насправді? Лише результат покаже. Бодай спробувати дотягнутися до верхівки своїх можливостей. Навіть задля того, аби довідатися, де є ця верхівка, на якому вона рівні. Вона ретельно приготувалась до інтерв'ю з Віктором Єрофеєвим. Письменник мав приїхати до Львова з Москви. Ще раз переглянула роман «Російська красуня», який читала кілька років тому. Подивилася чергову телепрограму «Апокрифи», яку вів Єрофеєв. Проковтнула в українському перекладі роман «Хороший Сталін», дійшовши висновку, що і ця книжка Єрофеєва, як колекціонер Фауза, справжня. Таку зі швидкістю 20 сторінок на день, як майстрині жіночих романів, не напишеш. Занотувала у блокноті запитання до письменника. Зараз ви більше читач чи письменник? Яка книжка лежить у вашій дорожній валізі? Ніколи не виникало бажання змінити прізвище, адже у літературі вже є В.В. Єрофеєв. Ваш тезка? У «Хорошому Сталіні» ви сказали, можливо, я найвільніша людина в Росії. Власне, це невелике досягнення. Особливої конкуренції в цій галузі не спостерігається. Усі змагаються в інших вимірах. Що означає, по-вашому, вільна людина? А найбільше її цікавила технологія його письменництва. Як він пише? До дрібниць як? Ручкою? Друкує на машинці? Чи працює на комп'ютері? Коли? Вранці, вдень, вночі? Скільки може написати за один підхід? І скільки днів може не писати? Як чистить свої тексти? Кому першому їх показує? Що вже не раз накидався на неї від втоми, тільки ще гірше. Занадто легко вчора пився Кагор на дні народження Єрохіна. А може Кагор був палений? Кагор п'ють як ліки, пояснила Луїза, приїхавши вранці рятувати подругу. Вона ж і купила, що треба в аптеці для порятунку. А ти скільки випила? Майже склянку? Так що ж ти хочеш? Це ж не сухе вино. Тепер тобі Кагору не скоро забажається.
скарбничка відчуттів, емоцій, смаків, запахів поповнилася новим враженням. Можна було б не експериментувати, а повірити на слово тому ж Єрохіну, скажімо, який нерідко страждав уранці від наслідків бурхливо проведених вечорів. Але ж ні. Треба в усьому переконатися самій. От і переконалася. У найневдаліший момент. Віктор Єрофеєв видався їй старіючим хлопчиком з тонкими білими руками та випуклим черевцем, подібним на себе п'ятирічного зі старого фото на обкладинці книги. Єрофеєв сподобався їй тим, що не втратив дитячих рис в обличчі, а особливо тим, що вмів вибирати. Йому не однаково, де сидіти, у напівпорожній відкритій галереї ресторану місце для обіду обрав неспішно і з задоволенням. Ґрунтовно і смаком вивчив меню і після уточнюючих запитань до офіціанта замовив грибний суп з лисичками, качку із журавлиновим соусом, кухоль пива, стопку горілки, яку випив під гарячі страви у три прийоми, і замовив ще. Галя вибрала грецький салат і каву згодом. В салаті домінував смак орегано. Вона часто замовляла цей салат, і ніде його не готували однаково. Люди або вміють одночасно їсти і розмовляти, або не вміють. І від цього залежить, наскільки приємним чи вразливим буде спільний обід. Єрофеєв умів. Апетит лише посилювався від споглядання того, як він акуратно і з задоволенням поглинає страви. У паузах розказував, що сприймає Львів як місто оповите таємницею, зі своїм ритмом. Місто, яким хочеться гуляти неспішно, бо воно розраховане на крок. «Ми йшли з вами сюди і згадували мою бабусю», – говорив Єрофеєв. «Те місце з хорошого Сталіна, де вона розвиває бурхливу діяльність на кухні, виварює білизну, орудує важкезною праскою. Так от, вільна людина вирізняється передусім бурхливою енергією. Квола людина не може бути вільною. На свою авторську програму «Апокрифи» ви намагаєтеся запрошувати саме вільних людей? Мені цікава людина думаюча, тому і запрошую відомих людей, які вміють думати. Нещодавно був Роман Віктюк, Алла Демидова. Ми дуже часто у програмі говоримо про любов. У нас була дуже гаряча передача про те, хто кого більше любить – чоловіки жінок чи навпаки. Здавалося б, хіба це питання? А виявляється, ми найменше знаємо про себе, про заздрість, зраду, егоїзм. І от коли ми разом розмірковуємо про базові людські якості, виявляється, що ми себе не те, що переоцінюємо, а недооцінюємо. Справжня література тільки-тільки починається. Головне її завдання – дослідження людини, її стану. Найцікавіше зараз у літературі, як функціонує людина. Беретеся до роботи в якомусь особливому стані? Про це слід дуже обережно говорити. Це ж не плавання, навчився і пливеш. Це як чоловіча потенція. Сьогодні є, завтра ні, і не пояснити собі, чому пропала. Я пишу помалу. 20 сторінок, про які ви згадали, я написав лише раз, коли абсолютно ніколи не знав про жінку, і жодна жінка мені це не розповідала. Можу заприсягнутися, що є якісь зовсім інші енергії, які приводять у літературу. Ви потім сильно правите свій текст. Я правлю ту саму отсібятину. Забираю те, що не розчув і придумав. Вона дуже швидко вилазить. Взагалі, говорити про літературу – це брехати постійно. Наявність ідеї ще не означає, що роман напишеться. Має ще щось зійтися, збігтися, злитися в одне ціле. Ідея як хробак,
і назустріч цьому хробаку має випустити інший. Кажуть, письменник – майстер слова, неправда. Він раб слова. Він йде за ним, він слабший за своє слово. І чим кращий письменник, тим менше він відповідає за свій твір. Увечері, миючи посуди, слухаючи останні новини із маленького телевізора на холодильнику, Галя почула запрошення на конкурс рукописів. Знала вже, що його щороку проводять серед письменників-початківців та вже відомих літераторів. А тут ніби вперше почула. Навіть підійшла ближче до телеекрана, забувши закрутити кран. А наступного дня прочитала інтерв'ю Марії Матіос. Їй чомусь запам'яталась така деталь. Один епізод у своїй майбутній книжці Марія переписувала 86 разів. Віктор сидів у кріслі з пультом у руках. Що показують? Фільм про Махна. Даремно не дивишся. А попрасувати не хочеш, дивлячись телевізор? На такі сеанси одночасної гри здатна лише жінка. Не буду твої сорочки прасувати, коли ти такий розумний. Та ти ж їх ніколи й не прасуєш. От і далі не буду. Не встигли по кілька слів одне одному сказати, як знову посварилися. Галя установила біля Віктора дошку для прасування, обтягнуту старою тканиною у коричневих підпалинах. Три мужики в хаті, і не допроситься поміняти оббивку. Увімкнула праску. На кріслі вже три дні чекав стос непрасованих простирадл під ковдр і наволочок. Дрібні лашки довелося витягувати з-під чоловіка. Гепнувся в крісло і навіть не глянув, на що сідає. Тільки що суботи і що неділі вона могла розгребти купу випраної і пересушеної білизни, приготувати щось особливо смачненьке. Порохотягом проходилася по килимах теж нерідко, у неділю. Це порушення загальноприйнятних правил вважала дрібним дисциплінарним проколом. Одна її бабця, вона дотепер пам'ятала навіть інтонацію, говорила у подібних випадках: «Працювати не гріх». Друга бабця, якої вона навіть не знала, бо та померла ще до народження онуки, мала в багатому арсеналі примовок, за розповідями мами, і таку: «Гріх не те, що до писка, а те, що з писка». Тобто обмежувати себе варто у висловах і плітках, а не в їжі. Галя погоджувалася із своїми бабусями і про прибирання в неділю, і про м'ясо під час посту. Здригнулася від несподіванки. Під халатом над коліном відчула долоню Віктора. Навіть на секунду не призупинила рух праски. Від чоловічої руки йшло неспокійне тепло. Махно на телеекрані кидався до своїх товаришів з оголеною шашкою: «Порубаю!» Поверхом вище сусідські діти катуляли, катуляти – перевертати, іграшки по підлозі. Ці враження сприймалися окремо і другорядно, як задній план. Важливим, однак, залишалося те, що у своїй кімнаті за комп'ютером бавилися, немов підлітки, сини-студенти. Завзято вели битву велетнів, з'ясовуючи, хто з них найсильніший. То один наближався до перемоги, то другий був від неї за два кроки. Віктор-молодший відправив у наступ всі свої сили. Монстри Сергія відбивалися, намагаючись перехопити ініціативу. Серед металевих конструкцій закинутого заводу, невідомо звідки, виник таємничий ліфт. Двері розсунулися, ніби запрошуючи всередину. Що це? Паска? Чи, можливо, взяти реванш? Сергій вирішив ризикнути, його воїни опинились у ліфті, і той рушив догори, набираючи швидкість. На мить призупинився, затремтів, пропускаючи через себе вібруючий струм, і полетів угору стрибками. Віктор прицілився утікачам навздогін і, не спізнившись ані на долю секунди, натиснув на гашетку. Вибух був настільки потужним, що його спалахи закрили увесь екран. Коли всівся порох та розвіявся дим, з'ясувалося, що жодного воїна немає. Поле бою геть усе в руїнах, і ані переможців, ані переможених. «Хто переміг?» – не зрозумів Віктор-молодший. «Іди, став чайник», – скомандував Сергій. «Наразі нічия, війна триває».
Фінал був тривалим, з яскравим феєрверком не менше хвилини, осліплюючим до запаморочення. «Ось вона, жіноча перевага», – сказала Галя, розплющивши очі. «Що?» – не розчув її слів Віктор. «Жіноча перевага», – повторила вона. «Наша хвилина порівняно з вашими чоловічими 4 секундами – небо і земля». У коридорі почулося енергійне гупання, і вони ледве встигли відскочити одне від одного. «Мам!» – увірвався до кімнати молодший. «Давай гарячі канапки зробимо!» Розчервоніла мама старанно водила праскою попід ковдрі. Тато дрімав у кріслі перед телевізором. Віктор стишеним голосом повторив пропозицію. «Там у них з Сергієм монстри готуються до нової сутички. Там пристрасті і напруга. А у батьківській вітальні тиша і спокій. Сонне царство». Магда Галі. Галя махала у повітрі розщепіреними пальцями, це робило її схожою на пташку. Аби як слід висушити лак на нігтях, завжди бракувало часу. Щойно зробить манікюр, як через хвилину-другу вже хапається за папери. Чирк, і доводиться знімати зіпсутий шар лаку та накладати інший. А у салоні робити манікюр не любила. Це ж стільки часу марнується. Можна й самі зробити цю процедуру за рекордні 3 хвилини перед початком наради. «Галко, тепер яблуко твоє забирай, потім повернеш». Магда, як і обіцяла по телефону, затрималася рівно на хвилину. «У мене справа коротка, до початку наради встигну». Вийняла з торби пакунок, поставила на підвіконня, кумедно помахала пальцями, передражнюючи подругу. «Може, кави?» – запропонувала Галя. «Не можу, мене Ігор внизу чекає». І побігла. У пакунку було дерев'яне яблуко. Галя торкнулася язиком одного з нігтів, перевіряючи, чи лак підсох, покрутила яблуко у руках, побавилася, не відразу знайшовши стик. Відкрила. Яблуко було виточене з 2 різних шматків дерева, але вони виявилися настільки припасовані одне до одного, що навіть малюнок на поверхні утворився 1 на 2. Стулила половинки, спробувала ще раз знайти місце з'єднання і знову не відразу його знайшла. Закрила, поставила яблуко на поличку. Годинник поруч із ним показував, що уже 2 хвилини, як мала розпочатися нарада. Глипнула на пальці. Чорт забирай. На указівному, посередині нігтя, звідкись взялася помітна подряпина. У двері зазирнула Слава, заступник і перший радник з усіх питань. «Галю, до мене дійшло. До реклами треба підходити принципово по-іншому. Я все зрозуміла. І тепер знаю, як збільшити обсяг реклами вдвічі. Не віриш? Що б я без тебе робила?» – похвалила її Галя. «Розкажеш після наради. Йдемо. Наші уже чекають». День видався напрочуд продуктивним. Усе збігалося, припасово. Андрій ще не продемонстрував. Час побачити його мужнім та звабливим. Під кінець робочого дня страшенно захотілося їсти. У шафці, де зберігався посуд, кава, чай, вино і печиво, знайшла черсті сухарі з родзинками та пакет супу швидкого приготування. Увімкнула чайник, глянула у вікно. Місяць на вечірньому небі застережливо нагадував своїм уламком фрагмент букви «Р». «Росту», мовляв, «і ви зі мною». «Дякую за попередження. Мала би тепер зусиллям волі зупинити себе, та де там?» Обпікаючи губи, без жодних докорів сумління від нахабного порушення правила не їсти після 6 вечора, вона жадібно поглинала розбухлу,
Локшину, яку інколи їли її сини, а вона дивувалася вголос, як можна ковтати концентрати сурогати, коли в холодильнику є борщ. А закріпила результат великим горням солодкого чаю з сухарями. Уночі крутилася з боку на бік, не в змозі заснути. От що означає нажертися перед сном. Але прокинулася з ясною головою та чіткою відповіддю на запитання, що робити. Набрала номер заступниці. «Славо, рулюй без мене, я на зв'язку». Хлопці навіть зраділи. Серед білого дня і мама вдома. Рідкісний випадок. Колись Віктор молодший написав у щоденнику, який вів, щоправда, не більше тижня. Ішов зі школи, побачив маму у вікні, таке буває раз на 100 років. Витягнула з шафи всі, які мала удома видання, пов'язані з ім'ям Іоанна Георга Пінзеля. Подзвонила в картинну галерею, Бориса Григоровича не було, поїхав до Польщі на конференцію. Склала для зустрічі з ним список запитань про гру та двозначності в житті майстра загадки XVIII століття. Цілий день не відходила від книжок та ноутбука, а увечері вирішила влаштувати своїм домашнім романтичну вечерю. Застелила стіл з катертиною у квіточки, витягнула святкові фужери, запалила свічки. Стишеним фоном працював телевізор, знову оголошували конкурс «Коронація слова». «Ма, а ти могла б його виграти?» «Що?» «Цей конкурс. Могла б написати книжку?» – повторив Віктор молодший. «Може, і змогла б». Вона була заскочена тим, що син своїм запитанням влучив у яблучко. Питання в тім, чи багато людей захотіли б цю книгу прочитати. А журнал читають 50 тисяч, і буде ще більше. Коротка розмова засіла в голові. І справді, чому вона ніколи не пробувала взятися за книжку? Могла ж зібрати докупи свої кращі інтерв'ю з відомими акторами, режисерами, письменниками, співаками, спортсменами, додати те, що залишалося за кадром і що зберегла пам'ять і записи в блокноті, проілюструвати ці інтерв'ю власними фото, зробленими колись мильницею, а в останні роки цифровою камерою. Або написати книгу про практичну журналістику для молодих газетярів. Скільки прикладів вона тримала в голові за роки роботи у щоденній газеті. Скільки б історій могла розповісти. І фотографій теж було до кольору, до вибору. Але сам Пінзель випередив усіх своїм посланцем, захопивши її новою ідеєю. А хто тоді займатиметься журналом? Всіма його проблемами. Творчими і нетворчими. Штатним розкладом, ремонтом, рекламою, розповсюдженням, бла-бла-бла-бла. Доведеться, мабуть, відкласти нові плани на потім. На невизначений час, але ж сама ж хотіла нарешті дізнатися. Під музику цієї культової рок-групи 70-х все в їх поколінні ставалося вперше. Поцілунки, екзамени, дискотеки, посиденьки в гуртожитку, перші кохання по-дорослому, перші розлучення. А тут раптом з'ясувалося, що в залі і на балконах є вільні місця. А може смоуки не приїхали і обізнані вже здали квитки? Пішли на концерт у 6. Галя з Віктором, Ірина зі Стасом, давній приятель, просто друг. Та Луїза з конем. Ми тут по роботі працюємо. Магда на 6-му місяці вагітності сидить вдома, подалі від протягів та епідемії грипу. Завіса повільно піднялася, відкривши щемливу картину. Перед мікрофоном стояв Алан Сілсон. Старий і сивий. Поруч хлопці-музиканти –
а зліва у куточку сцени симфонічний оркестр. Алан заговорив низьким, захриплим голосом. Мало того, сказав, що барабанщик Рон Келлі захворів під час гастролей. Та ще і я, ваш покірний слуга, не виправдав сподівань, маю чи то бронхіт, чи то вже запалення легенів. І тому сьогодні хлопці співатимуть без мене. Закашлявся. Підняв догори два великі пальці і стиснуті кулаки, усміхнувся і пішов важкою ходою за куліси. Багатообіцяючий вступ. Музиканти почали зі знайомої мелодії, але її голоси ледве було чути. Залою пройшла хвиля низького звуку. Чи то видихнули одночасно, чи то розгублено перевели подих. Ніби гаряча жінка зійшлася з сонним, утомленим чоловіком, у якого на цей вечір були інші плани. Перший контакт між публікою та артистами був схожий на взаємне розчарування. Хлопці на сцені співали не так, як Ален Сілсон та Кріс Норман свого часу. По-іншому розставляли акценти, не там робили паузи. Але ці пісні зіпсувати було неможливо. Тим більше, що грали музиканти добре. Їх виступ трохи нагадував репетицію, але у цьому була певна привабливість. Басист Грехем Кірнс та гітарист Енді Вілан не були у тому давньому складі Смоукі. Але Кірнс колись грав не менш легендарній групі «Іглз». На барабанах азартно управлявся львівський музикант, якому довелося влетіти у репертуар за один день. А львівський диригент змушений був терміново писати партитуру для оркестру. Співали разом з музикантами, пригадуючи слова. А пам'ять демонструвала свій відеоряд. Забуті картинки зі студентських поїздок у колгоспи на помідори чи картоплю, розмови на перервах перед аудиторіями, на широких підвіконнях, пакування заплічників у Карпати з обов'язковими спотикачами та слив'янками. Галя навіть згадала, як танцювала Магда на факультетських дискотеках 30 років тому швидкі танці. Її рухи, вираз обличчя. На перших звуках іглсівського готелю «Каліфорнія» не витримала і набрала номер Магди, прошепотівши у трубку «Магду, слухай». Після концерту вся компанія завалила у першу ліпшу кав'ярню. На підвищенні у залі грали живі музиканти. Чоловіки замовили вино і щось із репертуару Смоукі. Через годину, розливаючи чергову пляшку червоного сухого, прийняли, проголосувавши підняттям рук, одностайне рішення. Кожного з них прийде час ховатимуть під цю музику. Львовотерапія. Коли визначаєшся нарешті, чого насправді хочеш, настає час діяти. Зі слів. Галю п'янило її нове захоплення. Герої, події, діалоги тіснились на виході до білого листа. Вона їх ледве стримувала, чекаючи вечорів і вихідних, коли можна буде відкрити ноутбук з першим розділом роману. «Галко, як у тебе в суботу?» Голос Луїзи у слухавці здавався втомленим. «Працюватиму вдома. Хлопці на рибалку зібралися. Сергій на авторинок, а я писатиму». Галя не уточнила, що саме писатиме. «А що, Луїзо?» «Думала, може, зустрінемося?» «Гаразд, тоді до середи». «Бувай». У суботу зранку Галя зварила борщ, пройшлася порохотягом по кімнатах, з нетерпінням та піднесенням поставила на стіл ноутбук, який не відкривала кілька днів, бо була до пізнього вечора зайнята в редакції. І пішла до телефону. «Луїзо, де ти? А коли звільнишся? Я можу за годину під'їхати до пам'ятника Шевченку?»
Недарма щось тривожне у голосі Луїзи не давало їй спокою. З першого ж погляду на подругу стало зрозуміло, що та в глибокому мінорі, хоча одягнута, як завжди, з цікавинкою, вся у приємній сіро-рожевій гамі. Але на цю її особливість жодні негаразди не здатні вплинути. Проблема Луїзи вискочила з екрану монітора. Побачила в домашньому комп'ютері коня, папку під назвою «Олга». Відкрила її, а там фотографії, на яких щасливий кінь поруч із якоюсь усміхненою жінкою. Або ця жінка сама без нього, але зрозуміло, що він її фотографував. Луїза вже бачила цю жінку раніше. Її фото стоїть у нього на кухні, на полиці в рамці. Луїза вирішила, що це колишня дружина, тому навіть не запитала, хто це. Лише щось шкрябнуло в душі. Розлучився, а портрет не ховає. Але, виявляється, це була не дружина. Дружина називалась Марія. Кінь колись згадав її ім'я, і Луїза запам'ятала. А файл у комп'ютері називався «Ольга». «Хто така Ольга? Хто ця жінка? Дружина?» – запитала Луїза, знаючи вже, що не дружина. «Ні, це Ольга», – відповів кінь. Луїза чекала пояснень, але їх не було. У кімнаті панувала мовчанка. «Я кохав її», – сказав кінь. «Ти коперсалась у моєму компі?» «Що вразило її більше, кохав чи коперсалася?» «Що ти собі дозволяєш?» – вибухнула вона. «Експериментальний кролик може собі дозволити все». Вони посварилися. Луїза не залишалася того вечора в нього, він не зателефонував і не прийшов до неї наступного дня. У Галі перевернулася душа, коли вона побачила, як по щоках подруги побігли сльози. «А що ти робила в його комп'ютері?» «Він сам сказав, або я подивилася поштову скриньку. Нам мали надіслати запрошення на фестиваль. Ну, а мене занесло у фотопапки. Побачили жіноче ім'я. А ти змогла б у такій ситуації втриматися і не відкрити цей файл?» Галя уявила себе перед комп'ютером Віктора. Звісно, відкрила б. Кожна жінка, мабуть, чинила б так, проклинаючи згодом свою цікавість. Дуже висока ймовірність нарватися на сюрприз, але у твоєму випадку що сталося жахливого? Нічого. Зазирнула у його минуле. Пусте. Яке пусте? Він дав мені зрозуміти, аби я не пхалася на його територію, що це мене не стосується. І то якими словами? Коперсалася. Ніби у кишенях або у брудній білизні. Повернувши за ріг, вони опинилися перед вуличним кафе. Столики під лапатими парасольками стояли